Продовжуючи розповідати про історію пошуків українського архітектурного стилю, ми нарешті добралися до Львова. І розповідаючи про те, як саме формувався український архітектурний стиль у Львові на початку ХХ століття, треба зробити декілька зауважень, тому що львівська історія має свою певну специфіку. На перший погляд може казатися, чи здаватися, що де, як не у Львові, в Галичині, має бути справжній український стиль, і він мав бути таким самим природнім, самим яскравим. Але тут все ж таки історія робилася трішки інакше. По-перше, Львів у той час це була частина Австро-Угорщини. І її називали, Австро-Угорщину, називали така лоскутна імперія, тому що вона складалася з австрійців, тобто німців, з поляків, з русинів, українців, з чехів, словаків, сербів, хорватів і всіх інших, а так само і мадярів, угорців. Тому це дуже різні культури, це дуже різна традиція, це дуже різні мови, це дуже різна віра. І зібрати всі ці різні народи, різні держави колись в одну велику імперію – це дуже складна задача. І саме у Львові це було не протистояння спочатку, а певний такий мікс, мультикультурний мікс, тому що Львів складався з німців, Львів складався з поляків, з українців, з євреїв, і все це була взагалі одна єдина імперія. І якщо дивитися на це не з політичної точки зору, не з точки зору культуролога, а саме з точки зору архітектора, як знайти у Львові саме, скажімо, український архітектурний код, коли тут панує, скажімо, офіційна віденська сецесія. У мене була така історія колись, там 20-25 років тому, до мене до Харкова приїхали мої колеги зі Львова, які, до речі, архітектори, до цього в Харкові не бували, і вони після подорожі Харковом спитали: Максиме, скажіть, а чому у вас у Харкові так багато петербурзького модерну? А, наприклад, не другого якогось іншого напрямку у модерні, у сецесії початку ХХ століття? Відповідь дуже така, на мій погляд, нормальна. З точки зору того, якою столицею, де була столиця тої чи іншої імперії, і такий самий стиль формувався. Харків відносився до Російської імперії, столицею Російської імперії був Петербург. Тому у Харкові, який хотів бути подібним до столиці, а дещо в цьому навіть більш ніж столиця, панував петербурзький модерн, тобто столичний модерн. А Львів, Лемберг у той час відносився до Австро-Угорщини, столицею якої був Відень, і тому у Львові панувала віденська сецесія. І навіть такої кількості, що навіть у Відні, можна сказати, не було такої кількості прикладів цієї віденської сецесії, яка була у Львові, у Лембергу. Інша частина цієї проблеми, цієї риси Львова, це те, що у Львові є і бароко, і ренесанс, і готика, і класицизм, інші стилі. І вони зібрані в одному місті, у центральному місті Львова. І дійсно, Львів зараз є історико-архітектурний заповідник. І на той час це було так, але не було такого офіційного статусу. І дуже важко архітектору у цьому мішаніні, у цьому такому міксі різних архітектурних стилів, фактично історія архітектури, яка зібралася тут на площі Ринок і сусідніх вулицях, знайти свій власний почерк, свій власний стиль, сформувати його, визначитися з ним. Дуже важко працювати, коли навколо тебе шедеври світової архітектури. Головна тенденція, яка панувала на початку ХХ століття в Європі, це загальноєвропейський архітектурний стиль сецесії, модерну, ар-нуво. Були різні назви, але все це одна тенденція. І тому більшість архітекторів Львова, неважливо, хто це був конкретно, вони робили у цьому архітектурному стилі, і таких будівель тут дуже багато, які можна було побачити не лише у Лембергу, у Львові, а можна було побачити і в Відні, у Парижі, у Брюсселі, у Петербурзі, і в будь-якому місті Європи. І дуже важко, коли панує ця загальна мода, зробити щось таке, що буде від неї якось відрізнятися. І психологічно, і фізично дуже важко це зробити. А з іншого, з четвертого вже боку, є ще така думка.
ми знаходимося в центрі Львова, на площі Ринок, і тут сходяться декілька вулиць, саме назви яких вказують на те, що Львів був дуже мультикультурним містом, тому що вулиця Вірменська, вулиця Руська, вулиця Сербська, вулиця Галицька, вулиця Староєврейська. Всі ці вони сходяться отут на площі Ринок. І це ж не просто назви, це вказівка на те, що у Львові жили представники дуже різних культур, дуже різних народів і дуже різних вір. І серед цих сербів, вірмен, українців, поляків, австрійців, євреїв були архітектори. І всі ці архітектори переважно створювали інтернаціональну архітектуру європейську. Але друга половина 19 століття, кінець 19 століття – це активні пошуки національного стилю. І представники кожних з цих народів намагалися це створити. І взагалі на території Західної України пошуки українського стилю їм передували пошуки польського власного стилю, який отримав назву закопанський стиль. У Польщі наприкінці 19 століття відбувалися процеси пошуку національного стилю так само, як і в Україні. І є таке явище, яке отримало назву закопанський стиль. І треба розповісти, що таке саме закопанський стиль, що таке Закопане, чому воно так важливо для історії не лише архітектури Польщі. Справа в тому, що в цей час Польща була поділена між трьома імперіями. Частина Польщі знаходилася на теренах Прусії, частина Російської імперії, частина Австро-Угорщини. І було таке місто Закопане, яке наприкінці останньої чверті 19 століття було відомим курортом. Знаходилось воно і знаходиться на склонах Татр, не Карпат. І так сталося, що для польської еліти культурної, для польської інтелігенції це був простір, куди вони могли приїжджати саме з Російської імперії, скажімо, з Варшави, з Вроцлава, з Прусії, Бреславі, як він тоді назвався, і саме з території Польщі, яка була у Австро-Угорщині. Там вони спілкувалися, там вони зустрічалися, і у цьому осередку, в Закопані, на цьому курорті, це було простір для польської культурної еліти, де могли з'явитися нові ідеї відродження польської національної культури. Оскільки Закопане став дуже популярним курортом, сюди приїжджали люди, там будувалися різні маєтки, вілли, резиденції для тих, хто відпочиває в Закопані. І всі ці маєтки, перш за все, будувалися в такому традиційному швейцарському стилі швейцарського шале. І був такий художник Станіслав Віткевич, досить популярний художник, який він з Жемайти, він з Західної Литви. Він навіть був у засланні після повстання польського у Сибиру, і приїжджає так само він у Закопане, і його обурює те, що все, що будується саме тут у Польщі, воно має такий непольський вигляд. Тим більше, що Закопане є осередком такої традиції народної польської культури, польського ремісництва, польського будівництва народного. І він виступає з думкою, що треба будувати у Закопані, саме опираючись на цей народний польський дух і польську традицію. І будує він, хоча він і не архітектор, а саме художник, живописець, він будує першу таку віллу, яка отримала назву Колиба, у новому стилі, який отримав назву Закопанський стиль саме завдяки Віткевичу. Ідея Віткевича була в тому, щоб звернутися до народної традиції не через художників, архітекторів професійних, а саме брати у цих народних майстрів, які жили, мешкали в Закопані, і дати їм роботу. Тобто, щоб вони будували ці вілли, ці шале, але в своєму народному, польському, горальському стилі. Щоб вони оздоблювали їх меблями, які вони звикли різати, різьбляна мебля закопанська була б там. І взагалі все, що використовується в цьому оздобленні саме цього міста-курорта, воно йде від народної традиції. Це взагалі була дуже така популярна, трендова тенденція наприкінці 19 століття, коли серед культурної, інтелігентної публіки був дуже такий великий інтерес і попит до того, що робиться в народному середовищі. Фактично, як на мене, те, що було створено Станіславом Віткевичем, це було таке музей етнографії під відкритим небом у Закопане. Але крім того, треба згадати, що все ж таки це був дуже популярний курорт, куди приїжджали люди із Росії, із Німеччини, з Австрії. І вони розвозили цю традицію, цю закопанську народну традицію по своїх власних містах. І так от з'являлися такі приклади
закопанського стиля вже далеко від саме Закопану, у Кракові, у Варшаві, у інших містах Польщі, яка була розподілена між трьома імперіями. Навіть це все мало і відношення і до інших культур, інших традицій народів. Тому що я таке вже казав, що Станіслав Віткевич був засланий до Сибіру. І якщо придивитися, то деякі риси закопанського польського стилю подібні до традиційного, наприклад, російського народного мистецтва. Взагалі створилася така єдина тенденція народної архітектури, народного дизайну, як сказали би зараз, з національними ярко вираженими польськими рисами, але оскільки все ж таки Галичина поруч, відносно поруч, то польські закопанські риси, вони проявилися і у галицькому середовищі. У Закопаному ще у 1876 році була створена школа дерев'яних промислів, і вони більш за все виробляли такі речі у такому необароковому стилі, той, що був дуже популярний на ринку Європи, Австро-Угорщини. Працювали вони в таких історичних стилях, але наприкінці 19 століття, у 1895 році, до школи запросили в якості спочатку викладача, а потім навіть директора цієї школи, Едуарда Ковача, який був відомим архітектором. До цього він працював у Відні. Для нього це була така дуже неприємна ситуація, коли його з столиці, з Відня, направили до цієї школи в Закопане, але він фактично перетворив роботу цієї школи, коли опинився саме у Закопані. Він був, скажімо так, ще й розочарований тим, що головна тенденція європейської архітектури і дизайну – це були такі історичні стилі, які він поважав ремінісценціями лише. Коли він опинився у Закопаному, його концепція відрізнялася від концепції Станіслава Віткевича. Він на противагу, на відміну від ідеї стиля закопанського, запровадив спосіб закопанський. В чому він полягав? Поясню, як сам викладач і архітектор. Він вважав, що не треба цитувати народні ці традиції, прийоми роботи, форми, що це є таким сліпе копіювання. І він вважав, що треба дуже досконало це вивчати, розуміти, в чому сенс таких форм, такої традиції, такого способу роботи, трактувати його, переосмислювати і вже на основі цього вивчення цих мотивів видавати свої власні дизайнерські пропозиції. Цей його підхід дуже, на мій погляд, подібний до того, що я розповідав вам у серії про Полтавське земство і чим відрізнявся, скажімо, Василь Кричевський від Антоніо Гауді, коли це все ж таки проходило через тебе, і ти наприкінці видавав свій власний бачення того, що є основою, що надихає тебе на створення власного стилю, власних робіт. Ковач фактично формував і не лише цей спосіб закопанський, а він ще і викладав, і від нього пішли учні, які саме так трактували народну традицію. Після його викладання саме у Закопаному по-перше, він створив такі дослідження, альбом орнаментальних мотивів, де він брав їх з народної традиції, переосмислював і видавав як власний такий продукт. І назвав він його саме так, не стиль закопанський, а спосіб закопанський. І ця полеміка між двома художниками, архітектором і художником Віткевичем та Ковачем, вона нарешті в львівському середовищі це була дуже така історія, які обговорювали, сперечалися і не знали, до якого боку схилитися. Чому саме у Львові? Тому що Ковач почав викладати у Львові, він був членом різних численних комісій, а крім того, у 1900 році у Парижі проходила всесвітня виставка, дуже відома всесвітня виставка, на якій були різні такі яскраві представлені об'єкти, і взагалі вважається, що саме з виставки 1900 року почалась сецесія і почався модерн крокувати всією Європою. Тобто це була виставка гімном сецесіону, гімном модерном, гімном Ар-Ново. На цій виставці від Австро-Угорщини був невеличкий національний павільйон Галичини. Його площа була всього там 40 метрів квадратних. Але підготовка до цієї експозиції, до цієї виставки, вона тривала деякий час. Спочатку це мав робити архітектор, куратор цього галицького павільйону, відомий львівський архітектор Юліан Захаревич, який запропонував роботу по оформленню цьому павільйону Станіславу Віткевичу, автору стиля закопанського. Але раптово Захаревич помер, і фактично новим куратором цієї експозиції став Едуард Ковач, який створив цей павільйон, який дуже сприймали саме критики на цій паризькій виставці. До нас збереглося лише декілька світлин,
чорно-білих світлин, що, на жаль, тому що важлива частина – це колір, який Ковач використовував в своїх роботах на цьому павільйоні Галичини, але фактично ця історія – це демонстрація його підходу до трактування народних традицій, які стали підґрунтям не лише польського стиля, а і галицького, тобто українського стиля західноукраїнських земель. Спосіб закопанський від Ковача – це дуже важлива частина цієї всієї полеміки. І що мені ще здається дуже важливим в цій історії – це не конфлікт, а різні думки до трактування, до сприйняття і до цитування або переосмислення народних мотивів в думках Віткевича та Ковача. І я би хотів розказати ще про одну постать пошуків цього національного стиля на заході України, інженера за фахом Василя Нагірного. Його пошуки, вони, на мій погляд, дуже були подібні до того, що робилося на сході України, в центральній частині України, тому що він досліджував традиційні прийоми дерев'яного будівництва, українського дерев'яного будівництва церков, їх форми, їх способи конструктивні. І він став головним етнографом, який зібрав великий за обсягом матеріал саме з цього приводу і фактично одним з головних теоретиків народного будівництва, українського будівництва церковного. Тому він дуже сильно вплинув саме на такий напрямок у формуванні українського національного архітектурного стиля. Фактично, ці три постаті – Нагірний, Віткевич та Ковач – це люди, які заклали основу, засади формування українського архітектурного стиля, його теоретичні засади. І якщо звернутися до того, що за визначенням Опанаса Сластіона є принципами українського національного стиля, це клімат, це ландшафт і це етнографія, дуже важливо все ж таки зрозуміти, що якщо ми розповідали вам про український стиль, скажімо, у степу, Харківщині, Катеринославщині, він має відрізнятися. Саме за Сластіона відрізняється, скажімо, від українського стиля Прикарпаття та Карпат, тому що ландшафт зовсім інший. Якщо ми вам розповідали, скажімо, у Дніпрі чи Харківщині, і зараз розповідаємо це на Львівщині, то відрізняються вони і за кліматом Львів та Харків. А крім того, є певний вплив етнографії, але дослідження цих етнографічних коренів дуже важливе в формуванні цього самого українського стиля. Тому на початку ХХ століття фактично сформувалась теоретична база українського стиля на заході України.